На часі оновлений випуск новин у студії Олени Каміняш і Ольга Рибак. Вітаємо! Нова об'єднана тергромада з'явиться на Хмельниччині – Білогірська. Вона включатиме в себе одну селищну, власне Білогірську раду та 6 сільських рад. А саме Глівецьку, Квітневську, Мокроволянську, Сивківську, Ставищанську та Юрівську. Далі оголошення перших виборів Центральною виборчою комісією. Загалом на Хмельниччині планується утворити 44 об'єднаних тергромади. Справу про визнання недійсним договору купівлі-продажу хмельницького гуртожитку за адресою Зарічанська, 14А, розглядають в апеляційному суді області. Позивачі – 15 тамтешніх мешканців, стверджують. Гуртожиток у 1994-му незаконно перейшов у приватну власність колективного виробничого підприємства ПМК-33. І це, на думку мешканців, позбавило їх можливості приватизувати своє житло. Відповідачі, представники підприємства, заперечують, розповідає Світлана Русіна. Мешканці гуртожитку за адресою Зарічанська, 14А, відстоюють своє право на приватизацію кімнат. У 94-му році будівля перейшла у приватну власність колективного виробничого підприємства ПМК-33. Позов про визнання недійсним акту купівлі-продажу розглядають нині в апеляційному суді області. В листопаді 17-го суд першої інстанції вимогу 15 позивачів не задовольнив. Їхній представник Михайло Байлик у судовому засіданні відзначив, споруда є соціальним житлом, тому не могла бути приватизована. Гуртожиток вулиці Зарічанській, 14А, не входить до господарського об'єкту із завершеним циклом виробництва продукції робіт, оскільки є соціальним житлом, житловим об'єктом для забезпечення прав громадян на житло. Крім того, земельна ділянка по вулиці Зарічанській, 14А, під гуртожитком не входила в об'єкт приватизації, відповідно, як і не входив сам гуртожиток. Своє право на приватизацію у судах різних інстанцій позивачі доводять упродовж 9 років. Справа налічує 10 томів. Представник відповідача Ганна Собецька стверджує, більшість позивачів на момент переходу будівлі за адресою Зарічанська, 14А, у приватну власність у гуртожитку не мешкали. А отже, на її думку, не можуть довести, як саме були порушені їхні права. Чіткої відповіді, все ж таки, яке право існувало у позивачів? У деяких з позивачів в 94-му році, які не проживали там, відповісти не можуть. Апеляційна інстанція залишила без змін рішення Хмельницького міськрайонного суду про відмову визнання недійсним акту купівлі-продажу. А отже, гуртожиток наразі залишився у приватній власності. Світлана Русіна, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Таксиста, якого підозрюють у сутенерстві, затримали правоохоронці у Хмельницькому. У поліції з'ясували, що чоловік втягнув у проституцію дівчат. Їхні послуги пропонував клієнтам свого ж таксі. Чоловіка затримали прямо під час чергової оборудки. Як з'ясувалося, він втягнув проституцію кількох дівчат, які перебували в скрутному матеріальному становищі. Чоловік підпрацьовував водієм таксі і потенційних клієнтів для дівчат він шукав серед тих, кого він підвозив. Клієнтів він віз до дівчат на квартиру за годину, брав з них від 800 до 1000 гривень і третину цих грошей забирав собі. Зараз затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За фактом сутенерства відкрито кримінальне провадження. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Продовжуємо випуск. Не платитимуть за комунальні послуги хмельницькі родини захисників полеглих в АТО. Рішення про додаткові пільги у 50%, окрім гарантованих державою, ухвалили депутати міської ради. 100% пільги матимуть також члени сімей загиблих в Афганістані та інших локальних війнах і члени родин померлих внаслідок аварії на ЧАЕС. Від 25 до 100% на сплату комунальних послуг матимуть цьогоріч і хмельничани, заслужені донори України. Одружитися у 89. Старожил села Климашівка Хмельницького району повінчався із коханою. Дати обітниці одне одному наважилися після 26 років спільного життя. Шлюб уклали у місцевій церкві, у колі рідних та близьких. Тепер ця пара – найстарші молодята у селі. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Давай. Що ти стісняєшся? Йому 89, їй 78. Дмитро Кирилович та Діна Дмитрівна – найстарші молодята у селі Климашівка Хмельницького району. Подружжям пара стала минулої неділі. Просто це доля так зробила. Доля послала його мені, а мене йому.
Офіційно шлюб не реєстрували, розповідають молодята. Повінчалися у місцевій церкві у колі близьких людей. Наречена йшла під вінець у сукні та білій хустині, жених у костюмі. Тепер звикають до обручок. Вона так хорошо сидить, що я навіть не чую, я все роблю, її не чути, ні туди, ні туди. Нормально так, і не сходить, і легко знімається, і а сама не сходить. До вінчання пара разом прожила 26 років. До цього обоє були одружені, товаришували сім'ями. Коли Діна Дмитрівна втратила чоловіка, Дмитро Кирилович дав обітницю, що допомагатиме їй в усьому. А коли вже пройшло время і моя жінка померла, то я тоді вже капітально як положив руку тільки на неї і все, більше я ніде не був і нікого не знав. Про те, що вирішили повінчатися, пара не розголошувала, але у Климашівці про цей шлюб знають усі. Нема різниці, який вік, як то кажуть, любі всі возрости покорні. І це дуже приємно, хай собі вінчаються, дай Бог, щоб він цих перших 90 прожив і других дочекавши. У подружжя шестеро дітей на двох, внуки та правнуки, утримують велике господарство. Гордість Дмитра Кириловича – його пасіка. Саме завдяки їй, каже, відчуває себе значно молодшим. А скільки бджолів мене вкусає за день? Є таке, що за один час десяток вкусить, а то й більше. Бджоли мене тримають. Сусіди про молодят розповідають охоче. Старожилів та ще й таких активних у селі небагато. Хороші працювати, якщо до 100 років вони в такому, 90 років, то при такому здоров'ї 90 років, молодець. Дідусько молодець вообще. Найближчої неділі Дмитро Кирилович святкуватиме ювілей. Йому виповнюється 90. Гостей збере у трапезній на території місцевої церкви, де служить багато років. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. У чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги лідирує хмельницький «Новатор». Після 4 турів змагань на рахунку команди 8 перемог і жодної поразки. Наступні матчі в хмельничанок заплановані на 23 лютого в Івано-Франківську. Як готуються до них «Новаторки» – бачила наша знімальна група. У цьому сезоні перед «Новатором» стоїть завдання виграти, аби в наступному грати в суперлізі, каже тренер команди Олексій Колісецький. І додає, для цього в клубі вдосконалюють тренування. Зокрема, зараз навчаються обігравати блокуючого суперника. Кожен місяць ми як додаємо в грі, так і ми додаємо і упражнення, вже більш складніше, тому що так як ми йдемо по плану, задача виходу в наступну лігу, тому нам потрібно. Уже если мы, дай Бог, выйдем туда, то не просто там быть, а также прогрессировать и побеждать. Завдяки такій методиці тренувань новаторки здивують суперниць у наступних матчах, обіцяє капітан команди Тетяна Хилюк. Ми додали фізичної підготовки, звичайно, тактично. Декілька додали тактичних комбінацій різних нових і працюємо над ними. Щоб далі, надалі грати їх, ну, це буде несподіванка якби, для наших супротивників. Наступні матчі в чемпіонаті України з волейболу серед команд вищої ліги «Новатор» зіграє в Івано-Франківську з місцевою командою, а також Чернівецькою Буковиною і Білоцерківським спортліцеєм. С каждым соперником сложно играть. Почему? Потому что мы готовимся, естественно, на определенную игру. В любом случае будет борьба, в любом случае мы на победу достроены. Вот. Но легко или сложно сказать, это невозможно предугадать, знаете, тем более это женский волейбол. Женский волейбол вообще непредсказуемый. Попри ігрову непередбачуваність, у «Новаторі» чекають перемог, каже Інна Деніна. У нас настрой однозначно один, це победа, це 100%. Нас настраивает и так и тренер, и весь коллектив. Все только на победу настроены. У нас одна задача – выходить в суперлигу. Мы других задач не воспринимаем. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. І поки це все, із більш розлогими новинами будемо вас чекати у Подільській панорамі о 19:00.